Візуально це, не знаєте, як наче фільм жахів, погода така сіра, пасмурна. Собаки бігають, отут котів роздирають, шифер валяється, стекла, машини розбиті. Ну, я так словами це, не дай Боже комусь бачити, це дуже така жахлива картина. Тут шифер валявся, ми відкрили ці двері акуратно, щоб розтяжок не було ж нічого. Зайшли всі, квартири по стояку зламані були, а цих уже, ну, видно не було, бо там всі плити перекриття на першому поверсі лежали. У мене мати росіянка після цих подій, ну, зараз ми зовсім не розмовляємо. З батьком ще більш-менше, бо в мене батько з України, а з мамою не склалося.